Здоров'я людства дедалі більше залежить від новітніх розробок у медичній галузі. Точна діагностика, сучасні препарати, нові підходи у хірургії щороку рятують мільйони життів. Останні досягнення світової медицини, що здатні поліпшити і подовжити життя пацієнта, представлені, зокрема, на Київській міжнародній виставці «Охорона здоров'я 2010». Форум зібрав 257 компаній з 28 країн. Виставка – це той толчок, который заставляет каждую компанию, как украинскую, так и зарубежную компанию, перевозить лучше, показывать лучше и делать новые разработки. Виставка підтвердила, Україні є що показати. Деякі вітчизняні винаходи, представлені на форумі, не мають аналогів у світі. Серед таких – скринінговий аналізатор крові АМП. Прилад неінвазивний, тобто за його допомогою можна визначити стан пацієнта лише завдяки 5 мікропроцесорам, що кріпляться до тіла людини. По суті, кажуть розробники, це міні-лабораторія, яка значно скорочує час діагностування та гарантує високу точність даних. Этот прибор дает возможность оценить состояние метаболизма гемодинамики человека в течение от 3 до 10 минут уходит на обследование. В результате получена формула крови и 117 основных параметров жизнедеятельности человека. Здесь доктор может сразу же при приеме больного провести обследование, оценить его состояние, прежде всего, организма, потому что комплексное обследование более 117 показателей, и сразу же ему достаточно правильно и емко назначить лечение. Кроме того, есть возможность провести контроль этого лечения. АМП-аналізатор вже оцінили і зарубіжні фахівці. Прилад сертифікований у Росії, низці країн Євросоюзу, Близького Сходу, Середньої та Південно-Східної Азії. Перспектива ж для України – забезпечити унікальною міні-лабораторією кожного лікаря. Але для цього, кажуть розробники, необхідна підтримка на державному рівні.